Прозорість роботи місцевого самоврядування в найбільших містах держави аналізували за словацькою методикою і коштом іноземних донорів. Але робили це українські спеціалісти. Кажуть, проект направлений на подолання корупції. Є такий ризик, що корупція опуститься з центрального рівня на локальний. І ми в Transparency International Україна, як представництві глобальної організації, хочемо цього не допустити і маємо намір сприяти містам в тому, щоб вони ставали прозоріше. Обласний центр посів у рейтингу 14-те місце, набравши зі 100 балів трохи більше 41-го. І це найкращий показник серед 7 міст області, які потрапили до рейтингу 100 найбільших міст України. Місце, яке зайняв Хмельницький, 14-те в цьому рейтингу, воно надзвичайно позитивне. Тому можна сказати, що все ж таки міська рада рухається в напрямку публічності і прозорості. Однак, якщо в загальному говорити про результати всіх міст в Україні, органів місцевого самоврядування, то ми можемо говорити тільки на півпрозорість, тому що жодне місто не набрало більше 60 балів зі 100. Тому, в принципі, проблеми існують практично в кожного міста. Єдине, що в когось менше проблем, в когось більше проблем. Як основне до уваги брався механізм формування бюджету, кадрова політика, процес закупівель. У підсумку Нетішини Кам'янець-Подільський посіли відповідно 40-ве і 41-ше місце, Славута на 46-му, Старокостянтинів і Шепетівка відповідно на 71-му та 77-му місці. Дунаївці посідають 98-му сходинку. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.